Відпочинок відпочинком, але у гравців черкаських мав попереду дві поспіль відповідальні гри. Цієї п'ятниці на домашньому паркеті вони зустрінуться із БК «Політехніка Галичина», а у неділю по обіді гратимуть проти БК «Говерла». У турнірній таблиці команди-супротивники розташовані по сусідству, займаючи п'яту та шосту сходинки відповідно. Нагадаю, у першому колі із західниками черкащани зустрілися на виїзді. Додому помаранчево-чорні повернулися із двома поразками. Причому у першій зустрічі із політехнікою підопічних Йовіце Арсіча були всі шанси на перемогу. У рахунку вони повели зі старту гри, але посипалися у фінальній чверті. Натомість у грі проти івано-франківців підвела низька реакція штрафних. Відтак, найкращою мотивацією на гру для черкащан є подвійний реванш. Звісно, обі команди дуже хороші, вони стоять, мабуть, вище, ніж ми стоїмо. Ну, ми граємо вдома. Так, я думаю, що надіюсь, що ми ці дві ігри виграємо. Ми показали, що у нас хороший офензивний потенціал. Якщо успіємо защиту зробити, що була краща, у нас є шанс, що і результат був хороший. Як підготувалися черкаські мавпи до ігор-реваншів, вболівальники можуть оцінити цієї п'ятниці о 18:30 та у неділю о 14:00.